Земельні махінації на Буковині. У Чернівцях мітингували учасники бойових дій. Вони дізналися, що землю, яку мали віддати їм, отримали працівники обласного держгеокадастру. Усього 15 ділянок, по 2 гектари кожна. Чи можна допомогти ветеранам, дізнавалася Ольга Паламарюк. Від самого ранку біля обласного управління Держгеокадастру натовп людей. Усі жителі села Рідківці. Нещодавно вони дізналися, 30 гектарів сільських земель приватизували невідомі люди. Без будь-яких погоджень. Не надходило ніякої ні позиції. Фактично зараз котрі земельні ділянки за межами населеного пункту, сільська рада надає позицію. Погодження повинно бути хоч з нами. Ніхто не погоджував нічого, це просто чисто. Ми вже по публічній карті побачили, що воно є. Йдеться про земельну ділянку, яку сільська рада виділила під свиндар і ще частину пасовища поруч. Це рівнинна територія за кілька кілометрів від Чернівців. Мало би бути кладовище. Поки що ми ще не планували якого розміру, але і санітарна зона з кожної сторони по 300 метрів. Це досить велика площа. Це десь, можливо, під 10 гектарів, під яке мало бути кладовище. Учається, ми вже його не маємо де робити. У сільраді почали шукати, хто ж ці нові власники ділянок. Виявилося, 11 із 15 працівники Держгеокадастру. Жоден із них не є жителем Рідківців. Ощущение такое, что на тебя вылили ведро помоев. Вот такое вот ощущение. Євген – учасник бойових дій на Донбасі. Йому та ще 60 побратимам виділили лише по чверті гектара землі для ведення сільського господарства. Формулировка була така, що землі у нас мало, землі у нас нету, ми поки, ребята, вам дадим по 25 соток. Ну, на этом разговор и закончился. Ніхто не видає, де тої землі нету. Чому ж одним виділяють мізер, іншим гектари? Військові запитують у керівника управління Держгеокадастру. Той пояснює, все законно, бо землі, хоч територіальні і сільські, та належать до державного резерву. Оскільки ці землі були з запасу державної власності, і громадяни всі зацікавлені, в тому числі працівники нашого головного управління, так само всі громадяни мають конституційне право на отримання безоплатної власності земельної ділянки, звернулися, і головним управлінням було прийнято накази про передачу цих ділянок у власність. Та мітингувальників така відповідь не влаштовує, вимагає, щоб нові власники відмовилися від ділянок. Якщо вас немає в тому списку, вам нічого не зашкодить. А ті всі інші, хто був в списку, хто вкрав землю, мають її повернути, відмовитися від приватної власності і повернути родини. У Держгеокадастрі пообіцяли всі дані про власників надати протягом 2 тижнів, а жителі села вже готують папери до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.